Росія перекинула значну частину своїх військових сил та техніки, які раніше дислокувалися біля кордону з Фінляндією до України. Про це стало відомо завдяки джерелам у фінській розвідці. За даними фінської розвідки, Росія, незважаючи на свої заяви про можливість Третьої світової війни, не готується до масштабних військових дій поблизу фінського кордону. Супутникові знімки підтверджують, що російські гарнізони та військові бази поблизу Фінляндії майже спорожніли. Фінські розвідники зазначають, що близько 80% військової техніки та особового складу було перекинуто на територію України. У деяких російських військових базах, розташованих поблизу фінського кордону, залишилася лише застаріла техніка. Особовий склад у цих гарнізонах зменшився до п'ятої частини, а подекуди навіть менше. Навчання проводяться лише час від часу, і кількість військових варіюється залежно від ситуації. Майже вся бойова техніка була вивезена з баз, які розташовані неподалік фінського кордону. Фінські розвідники зазначають, що за фінськими мірками залишена техніка є досить старою та неефективною, але для Росії вона ще може вважатися придатною для використання. Незважаючи на зменшення присутності військ біля фінського кордону, Росія оголосила про посилення своїх військових позицій у цьому регіоні. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу нещодавно повідомив про зміцнення новоутвореного ленінградського військового округу шляхом ведення нових формувань. У Карелії створено окрему ракетну бригаду, оснащену системами іскандерем. Крім того, Росія розмістила в Карелії стаціонарні аеростати зі спеціальним обладнанням для спостереження за кордоном із Фінляндією. Це може свідчити про намагання Росії контролювати ситуацію на кордоні, попри перекидання значної частини своїх сил до України. Ці події підкреслюють важливість моніторингу та аналізу військової активності в регіоні, адже зміни в дислокації сил можуть мати серйозні наслідки для безпеки і стабільності в Європі. Дякую за перегляд, ставте лайк. Коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!